Я боролася, аби доказати, довести всім, що Україна – це сама найкраща, сильна, незалежна держава. Участь у змаганнях Софія Євтушенко заздалегідь не планувала. Навчання в університеті, а згодом служба в поліції не залишали часу для серйозних тренувань. Нині Софія живе і працює в Запоріжжі. Родом вона з Бердянська. Звідти через окупацію виїхала її родина, а також тренер дівчини, майстер спорту міжнародного класу з карате Сергій Шурпан. Ми зустріли тут тренера, і я кажу, чи можна мені прийти з онуком до вас на тренування. А Соня дуже захотіла, каже, я теж хочу. Я кажу, Соня, ти доросла, ти працюєш, ну нащо тобі зараз уже? Вже все ж таки, все позаду, начебто, і всі перемоги позаду, вже все є. Після кількох спільних тренувань Сергій Шурпан запропонував Софії взяти участь у чемпіонаті світу шотокан карате в Чехії. Готувалися ми кожен день, кожного дня, без вихідних, без переривів, тому що дуже хотіла потрапити на цей чемпіонат. У мене була перерва у змаганнях понад 5 років. Я вам скажу, що на форму техніку нашу карате не потеряла, і ми почали підготовку. І, як бачите, удачно і виконали хороший результат. Нині Софія відновлюється після травми ноги, отриманої на чемпіонаті, і планує участь у наступних змаганнях. Олена Поде, Геннадій Корчененко, Суспільне, Новини, Запоріжжя.